Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, вчора в Вігілію Матері Божої Спомину, Матері Божої Фатімської, а в Португалії в цьому місці це урочистість, багато тисяч паломників брали участь в такій процесії в молитві Святого Розарія в цьому святому місці, в санктуарії, одному із таких найбільш популярних санктуарів світу. По статистиці, в 2023 році туди прибуло майже 7 мільйонів паломників. Багато паломників прибуває до цього святого місця. Чому? Напевно, тому що вірять, що через Богородицю можуть випрошувати для себе ті благодаті, яких потребують, що Богородиця, яка там являлася, також заступається сьогодні за них, за усіх нас. І дійсно там багато людей досвідчують різних благодатів, благодатей, різних зцілень душі, тіла. Але, напевно, це також свідчить про те, що це послання Фатіми, послання Богородиці, яка там являлася, воно постійно актуальне, воно постійно є живе, і постійно так важливо нам до нього повертатися. І Господь захотів, щоб сьогодні, 13 травня, вже 107 років тому, Пресвята Діва Марія явилася трьом маленьким пастушкам – Франциску, Гіацинті, Люції. Вони мали, здається, від 6 до 9 років. Маленькі діти, до яких прийшла Богородиця. Напевно, в цьому якось так здійснюються ці слова Ісуса, який говорить, що дякуючи своєму Отцеві, що ти об'явив це, закрив це від мудрих, а об'явив це немовлятам. Тобто об'явив ці істини, істини віри об'явив немовлятам. І, напевно, Господь теж усіх нас заохочує до того, щоб в нас було це серце дітей, це серце немовлят, які довіряють так, як вони, які вміють так слухати, які вміють, мають таке це просте серце в своїх відносинах з Богом. І такими були справді ці діти. Діти, через яких Марія об'явила своє послання. Послання, яке постійно актуальне. І сьогодні також в цей день в багатьох місцях світу, в багатьох парафіях відбуваються молебні до Фатімської Богородиці, молитва Святого Розарію. І виконується, власне, це прохання, про яке з яким зверталася Богородиця до цих трьох пастушків, особливо, власне, до молитви Розарію. І, звичайно, що, можливо, це треба було би так якось багато часу для того, щоб більш детально ще раз нагадати нам це послання Матері Божої Фатімської, і, можливо, ми вже неодноразово мали нагоду це чути, чи на різних наших молебнях. Я би хотів, може, декілька зараз слів наших роздумів зосередитися, власне, на цьому об'явленні Марії саме сьогодні. Те, що відбулося саме 13 травня. Як Богородиця явилася? І з чим вона прийшла до дітей? І, можливо, з цим самим будемо відчувати, що вона і приходить до нас якимось чином. Може, і в нас також народиться це бажання якимось чином відповідати на це запрошення, з яким вона звернулася тоді до цих дітей. Як вони теж говорять в своїх спогадах, щоб ми побачили на скельному дубі пані в білій сукні. Так, тут маємо фігурку Матері Божої Фатімської, яка якби так зображує, нам нагадує власне про цю пані, яка явилася дітям. Вони її побачили. Вона, каже, звали вони, ясніла світлом яснішим від сонця.
Так вони це собі бачили, що насправді таке сяйво було, таке велике сяйво, що якщо навіть сонце не настільки світить, не настільки сяє, як Богородиця, яка явилася. Вони, звичайно, не знали тоді, хто це. Але ми були так близько, говорили вони, що ми знаходилися в цьому світлі, в цьому сяйві, яке оточувало її, більш-менш 1.5 метра від неї. Так близько були ці діти до Богородиці. І що тоді вони почули, власне, в цей день, 13 травня, 107 років тому, що Марія сказала цим дітям? Вона сказала їм: «Не бійтесь». Це такі перші слова, які Богородиця промовила. Не бійтеся. Можливо, йшлося теж про те, що, звичайно, не було це щось щоденне для них таке явище, і, напевно, воно спричиняє і викликає якийсь страх в серці людини. Але можливо, і можна подивитися на це ще ширше, якось, що стосується всього життя людини, всіх подій в житті людини, а також і нас, котрі сьогодні, 107 років тому, відзначаємо спомин Пресвятої Богородиці Фатімської. І вона говорить тоді дітям: не бійтеся, нічого я вам не зроблю, тобто нічого не зроблю поганого, бо знову ж таки, напевно, цей страх якось був в серцях дітей. Я з неба, казала Пресвята Діва Марія. Я прийшла вас просити, щоб ви приходили сюди протягом 6 місяців. 13-го дня о цій же годині. Потім я вам скажу, хто я і чого я хочу. І повернуся ще 7-й раз. Так дійсно відбувалося, що діти потім приходили кожний місяць з 13-го числа. Одного місяця вони були не в змозі прийти, бо були тоді якраз ув'язнені. Але, власне, що дійсно те, що Марія обіцяла їм, так відбулося. Навіть в кінці було це чудо, яке могли побачити, чудо, пов'язане з сонцем, свідками якого було десь близько 70 тисяч людей, які тоді якраз зібралися в жовтні. Але, власне, сьогодні Марія теж каже дітям: чи ви хочете пожертвувати себе Богу, щоб нести усі страждання, які він зійшле як винагородження за гріхи, якими його ображають, і як прохання за навернення грішників? Це було таке перше прохання до тих малих дітей. До малих дітей. Вона каже: чи ви хочете, щоб це страждання, яке будете переживати, прийняти і пожертвувати? Не просто його переживати, але з наміром пожертвувати його як винагородження. Тому що так багато гріхів ранить Бога. Щоб це жертвувати як відшкодування, як винагородження за ці рани, за ці гріхи, які ранять. І каже Марія, і також як прохання про навернення грішників. Це було прохання до Богородиці, до цих дітей. Може, це також важливо, щоб ми в цей день і почули це прохання, як прохання і до нас. Чи готові ми жертвувати те страждання, яке зустрічає нас в нашому житті? Не йдеться про те, щоб шукати якогось страждання цього. Точно Господь не хоче, щоб ми якось на силу це робили, чи щоб не робити того, що може нам його облегшити. Але, попри це все, ми свідомі того, що в нашому житті зустрічаємо різні події, які можемо прожити або з наріканням, або, можливо, в різний спосіб. А Бог сьогодні теж запрошує нас: спробуй це пожертвувати мені. Через Богородицю запрошує нас до цього. Пожертвуй це мені як винагородження за твої гріхи, за гріхи інших. І проси, щоб це також допомогло в наверненні грішників. Можливо, сьогодні також і нас Богородиця в
цей день просить. І вона дає їм таку, ну, можна сказати, обітницю, може не дуже позитивну обітницю, так, для нас, так дивлячися, але каже їм, що ви будете багато страждати, але Божа благодать буде вашою силою. Цим дітям малим, які, власне, які бачили Богородицю, зустрілись з нею, вона говорить те, що вони будуть досвідчувати теж різних страждань, але обіцяє теж, одночасно обіцяє, що Бог буде їхньою силою. І справді вони потім теж досвідчували різних страждань. Навіть двох з них потім в молодому віці померли, ну, невдовзі після явлень Богородиці. Але, власне, і оголошені блаженними, тобто вже є в небі. Але Марія обіцяє те, що Бог буде їх силою. І таке друге прохання, з яким вона звертається, крім такого жертвування страждань в цих намірах, Марія теж їх просить тоді, моліться щоденно Розарії, щоб випросити мир для світу і завершення війни. І тоді це був час Першої світової війни. Сьогодні, на жаль, ми теж досвідчуємо трагедії війни. І як же актуальні ці слова для нас. Це запрошення Марії для нас. Моліться щоденно Розарії, щоб випросити мир для світу і завершення війни. Це така наша духовна зброя, яка нам допомагає, яка може бути для нас допомогою в тому, щоб ми справді досвідчували цього миру і щоб ми проходили через цей непростий для всіх нас час з Божою допомогою і з такою силою, якою Він хоче нам дати. Нехай це послання Богородиці, особливо в цей перший день її явлень, цей день, коли сьогодні ми відзначаємо її спомин, також і для нас буде таким запрошенням, щоб ми, як ці діти, котрі слухали Пресвяту Діву Марію, які були слухняні її словам, і які, реалізуючи, втілюючи ці слова в своєму житті, осягли сьогодні небо, щоб і ми також, слухняні Богородиці, відверталися від того всього, що нас віддаляє від Господа, що ранить Його, від нашого гріха, щоб наша молитва, наше жертвування, терпінь того, що для нас є непростим, щоб також і спричинилося до того, що якнайбільше людей навернулось до Господа, пізнало Його, і щоб запанував цей мир, про який ми усі так просимо і якого прагнемо. Амінь. EWTN. Живи правдою. Живи по-католицьки.